Вітаю вас, мої любі і хороші. Ми на каналі Сім Ноцвята, і сьогодні, 21 січня, вітання полинуть до Чехії, де свій день народження святкує Демчевська Галина. Вітаю зі святом люблячі батьки, донечка Ірина та зять Дмитро. Найдорожча і ріднесенька наша донечко, улюблена матусю та найкраща у світі теща. Твій день народження – це і наше свято, свято всієї родини. І ми хочемо від душі побажати, щоб життя принесло тобі все тільки найкраще. Щоб була завжди здорова, усміхнена і щаслива. Бо коли ти щаслива, ми щасливіші у 100 крат, кажуть рідні. Мамочко рідна і дорога, нема людини ближче і дорожче, аніж ти, каже донечка. Мені хочеться побажати тобі довгого, щасливого, прекрасного життя, повного розуміння і величезної любові та щирої радості. Спасибі тобі, рідненька, за турботи, за роки нескінченного щастя і душевної теплоти, за твої мудрі поради, за підтримку і готовність допомогти завжди та у всьому. Нехай у тебе, моя дорога, все буде чудово, бажає донечка. Бережи себе і пам'ятай, що ми всі тебе безмежно любимо.